Біль у суглобах може виникнути у людини будь-якого віку. У 30% випадків усунення проблеми потребує вже оперативного втручання. Чому ж руйнуються наші суглоби? Чи можна цьому запобігти? Що треба робити, аби уповільнити процес руйнування? Ну, а також про нову методику лікування хворих суглобів ми будемо говорити сьогодні. Вітаю вас, я Наталя Грабченко, і це програма «Будьте здорові». Наш гість сьогодні Микола Володимирович Ковальчук, лікар-ортопед-травматолог Київської міської клінічної лікарні номер 8, заслужений лікар України, лікар вищої категорії. Микола Володимирович, рада вас вітати. Я вас також, Наталя, дуже дякую вам за це запрошення. Я завжди радий бути в цій вашій гостинній телерадіоаудиторії, яка віщує на багато-багато куточків нашої країни. І мені завжди приємно. Чому? Тому що ви стараєтесь допомогти людям і донести ту інформацію, яка потрібна в першу чергу здоровим людям. Це дуже важливо, тому що людина, коли вже захворіє, там буває частіше гірше допомагати, чим здорові, попередити і не бути хворою. Але так, принаймні всі вдячні. Ми маємо знати, хто ми такі, з чого ми складаємося, да. Чому ми хворіємо і як цьому зарадити. Принаймні ми з вами будемо спілкуватися у прямому ефірі, тож я сподіваюся, що нам буде телефонувати з власними конкретними запитаннями. Говоримо сьогодні про захворювання суглобів, будемо говорити про методи лікування хворих суглобів і про один найновіший метод, який зараз в центрі уваги як медиків, так і пацієнтів. Якщо є свої запитання, будь ласка, телефонуйте протягом ефіру 0800 50 13 66. Для вас дзвінки на цей номер є безкоштовними, тож, будь ласка, не вагаючись, телефонуйте, тому що у нас сьогодні в студії, ви знаєте, той самий варіант, коли кажуть «лікар від Бога». От ви сказали, що ми робимо корисну справу, я зразу подумала, а яку ви справу робите кожен день і наскільки це важливо. Ще хочу зауважити, що можна написати своє запитання на нашу сторінку в соціальній мережі Facebook. От знаходьте, будь ласка, сторінку програми «Будьте здорові» і через повідомлення написати повідомлення. Є така опція, пишіть свої запитання. Мені сьогодні, до речі, писали з приводу того, як знайти якого лікаря. Багато було повідомлень. Ще от чекаємо під час ефіру, можна таким чином нашому лікареві поставити своє запитання. Отже, наші суглоби – це такі своєрідні вузли чи вузлики, як ви сказали, які, як кажуть лікарі, витримують навіть понад 50% нашої ваги. І вони дуже-дуже важливі. Давайте для початку розкажемо про будову суглобу. Що це таке? Відтак будемо розуміти, що з ним відбувається. По-простому, щоб ми анатомічні нюанси для людини показали, це дві кісточки, на кінцях яких є суглобовий хрящ. І зауважу, що завдячуючи цьому хрящу, і рухаються наші суглоби безболісно. І коли він починає руйнуватися чи травмований, тоді появляється біль, порушення функцій, може температура підвищуватись, і людина не може рухатися, не може там китицями брати ту ж їжу. Угу. Буває, наприклад, у хворих на ревматоїдний артрит, вони взагалі пальчики не рухаються. Ви бачили, вони такі покручені, як кажуть, так. Да, там шия лебедя, як, ну, це різні анатомічні наші медичні такі якби симптоми. Це дуже важливо. І тому для суглоба важливо, щоб він рухався, щоб йому не мішало те зовнішнє середовище, яке травмує, це яке перевантаження, це різні теж опромінення, також може негативно, як на весь організм, так і на той суглоб, хімічні чинники, а також неправильна їжа. Наприклад, хворі на подагру, це коли у організмі сечова кислота не дооксилюється до кінцевих продуктів води, і СО2, вона відкладається в суглобах і руйнує дуже страшну суглобову поверхню, і люди також не можуть рухати. А завдячуючи тому, що людина може правильно
їсти, не давати ті продукти, які дають багато в остатку сечової кислоти, це соя, квасоля, боби, телятина, наприклад, також може давати. Потім гострі різні продукти, ті ж квашені помідори, вони також можуть давати підвищення сечової кислоти, яка дуже руйнує. Тобто ж багато є нюансів, які залежать від людей, від способу життя, від того, що вони їдять. Навіть і без хвороб вони можуть загубити свої ці вузлики або механізми, які рухаються. Тобто ж без локомоції ми ніхто. Ми не можемо в магазин сходити, ми не можемо в туалет сходити, ми не можемо себе... самі себе обслуговувати, повинна людина рухатись. Але є ще хвороби, ще є багато обставин, які руйнують наші суглоби. Що відбувається? Які хвороби на нас впливають? Хвороби дуже багато в якому чині. Люба хвороба, наприклад, остеоартроз або деформуючий артроз – це хвороба віку, можемо сказати, тому що ви ж на слуху всіх заміна суглобів, там половину суглоба замінюють, наприклад, в колінному суглобі, гемі, артропластика, або повністю артропластика, приводить до чого? Що суглоб зруйнувався, людина ходити не може. Замінили суглоб, людина ходити може. Це дуже класно, дуже важливо. Але ж є багато протипоказань до того ж ендопротезування. Тому треба намагатися зберегти той суглоб. І якщо ми будемо правильно їсти ту просту їжу, яка дає нам енергію, будівельний матеріал для наших органів, ми будемо здорові. Якщо ми будемо після великого навантаження відпочивати, ті ж спортсмени. Чому страдають спортсмени? Ви знаєте, що скільки навіть було таких відомих людей, які помирали під час змагань в велоспорті, в футболі. Чому? Тому що були перевантаження, і організм не витримав тієї ж нагрузки, і людина помирає. Який чинник? Це там зупинка серця, тромбоемболія, це все від перевантаження. А суглоби в спортсменів в першу чергу страдають. Візьміть на любі футболістів, це той же колінний суглоб, кульшовий суглоб, гомілково-ступневий, суглоби ступнів, воротарів, вивихи плечової кістки. Придумують зараз велику кількість операцій шикарних, які відновлюють стабільність того плечового суглоба, і спортсмен може грати. Ну, вже суглоб не той, який він був. Тобто ж він не з тим суглобом, як він народився, не з тією хрящовою тканиною. І люба реконструктивна операція – це добре. Ну, вже суглоб не тої якості, що був з народження. А де розумна середина між заняттям спортом, які дають додаткове навантаження на наші суглоби, і ствердженням тих ж самих ортопедів-травматологів, що людина повинна рухатись? Тобто наш опорно-руховий апарат все-таки любить, коли є рух, коли він рухається. І рух не просто для суглобів. Рух – це тренування іще наших транспортних магістралей, тобто судин і серця. Тому що ми з віком п'ємо багато статинів, які холестерин виводять, доказово важко сказати, наскільки вони виводять. П'ємо антигіпертензивні препарати, які знижують тиск. Він чому підвищує тиск? Тому що та судина забита наполовину холестерином, і потрібно прокачати ту кров, яка б дала живлення до наших тканин. Розумієте? А якщо людина рухається, працює краще серце, працюють судини, їх еластичність підтримується завжди, то і кров буде йти до тих же суглобів, вони менше будуть руйнуватися. Але перевантаження для кожної людини свій. Повинен бути алгоритм. Вам потрібно, наприклад, 10 кілометрів, мені 15 пройти за день. Це я так, наприклад, говорю. Умовно кажучи, що да. У кожного своє. Бабі Парасті 3 кілометри хватить пройти для того, щоб вона свій підтримувала статус нормальної людини. Ніби рухалась, да. Але не нашкодила. Не нашкодила, так? Розумієте? І, наприклад, та ж скандинавська ходьба, яка з палицями, ви бачили, ходять. Так. Я бачив людей, наприклад, в Моршині, яка в 90 років із правнучками по парку ходить і каже: «Синок, якби я не ходила, я б не жила».
А що вона дає, ця скандинавська ходьба? От ви як лікар аналізуєте, як рухаються суглоби? Да, скандинавська ходьба – це дає нормальне потенційне таке навантаження для суглобів, для судин і для серця. Там ритм задається такий, що якщо ти втомилася, то ти можеш перейти більше на опір руками. Так? Якщо ні, то на ноги. Угу. І вона не дає такої, там вже нема на швидкість. Ти задаєш ритм. Головне правильно йти в такт, і там дуже просто, там нічого складного нема. Головне підібрати під свій зріст палець. Грубо говорячи, палець повинна бути не вище десь під мишки, щоб ти йшла, не задирала руки. Там дуже просто, і це хороший метод, дуже так? Класний. З точки зору ортопедів травматології. Да. Ходьба, біг під тюбцем, біг там тільки не по бетонній поверхні. Там по тій ж траві це нормально. По піску це важко вже для суглобів. Так, розумієте, як дехто тренується там чому? Тому що йде перевантаження на ті ж зв'язковий апарат, візьміть на той же ахіллесове сухожилок, на помилково-ступневий суглоб, коли ти по піску біг, хоч там навантаження більше, ти одержуєш якби більше навантаження. Отакі справи. Дякую, Микола Володимирович. Ще раз хочу нагадати, що сьогодні ми говоримо про захворювання суглобів і про методи лікування хвороб суглобів. Будь ласка, телефонуйте із власними запитаннями 0800 50 13 66. Ортопед-травматолог Микола Володимирович Ковальчук сьогодні нас консультує з тих питань. Будь ласка, телефонуйте. А от скажіть, будь ласка, взагалі оця руйнація суглобів вікова – це така неминуча річ для будь-якої людини? Чи можна все-таки максимально реалити ці процеси? Питання, Наталю, дуже філософське. Чому? Для однієї людини суглоб може руйнуватися вже в 30 років, коли генетично є вади, які закладені в їхньому роду, в їхній родословній. А в деякого навіть в 60, 70, 80 років ще суглоб, так? В непоганому стані. І ці люди мали нагрузки середньої такої ступеня важкості. Тобто ж не було там перевантажень різних важких. Наприклад, візьміть того ж бетоняра, який бетонує і з вібраційним молотком, то він ті суглоби свої забиває. Тобто важка фізична праця, от пов'язана одноманітна, з перевантаженням. Яка спорт, пов'язаний з перевантаженням, прискорює у футболістів процеси. Майже в кожного є зміни в суглобах. Ну, наприклад, я коли був в Італії, то там футболістам Мілана кожні півроку вводили гіалуронову кислоту в суглоби. І Мальдіні, дивіться, добігав до 40. Це відомий захисник Мілана, третій номер. Він 43-44 роки закінчив. Видно, що ви фахівець і вболівальник. Да. Дякую, Микола Володимирович. У нас є запитання від телеглядача. Добрий день, ми вас слухаємо. Здравствуйте. Добрий день. У мене вопрос к Николаю Владимировичу. У меня такой вопрос. Я присматриваю за мамой лежачей, больная она. Я ее поднимаю каждый день, да, вот уже в течение 5 лет. Она упирается, и получается, у меня идет как бы нагрузка на позвоночник. И вот у меня постоянно болит позвоночник. Есть ли упражнения какие-то, чтобы могли способствовать как-то обезболивающие? Дякую за запитання. В першу чергу вам потрібно маму піднімати в правильному положенні. Тобто не нахилятися дуже наперед, рівно тримати спину і бажано корсет з ребрами жорсткості. 4 є 6 ребер жорсткості. Чому? Тому що коли ви нахиляєтесь допереду, йде перевантаження хрящів або дисків міжхребцевих, і які можуть після цих перенапружень виникає протрузія дисків, і вони можуть чинювати здавлення нервових закінчень, і тоді оці больові відчуття. А враховуючи, що ви кожен день маму мінімум 5-10 раз піднімаєте, я розумію, які це навантаження. Самі прості вправи це можливо робити на дошці Євмінова, не під великим кутом, градусів 35-25. Просте положення, лежачи на спині, постаратися розслабити м'язи.
Є там різні вправи згинання і розгинання в колінних і в кульшових суглобах, а також вправи, лежачи на підлозі, ви можете піднімати голову, випрямлятися і піднімати руки для того, щоб м'язи розгиначі спини і черевний прес тренувати. Самий кращий корсет – це ваш черевний прес і м'язи спини. Тоді ви тримаєте свій хребет в нормальному положенні, і ймовірність того, що ваш диск не витримає того навантаження, що ви проводите з мамою, допоможе вам у цій, я звичайно, ви ж маму не кинете, я розумію, що вам потрібно за нею доглядати, і слава Богу, хай вона живе, тому що це ваша мама, яка дала вам життя. Так що я вам бажаю успіхів. Дякую, Микола Володимировичу. Повертаючись до нашої теми, до захворювання суглобів, от які суглоби мають найбільше навантаження, і які руйнуються найбільше і найчастіше, і які потребують хірургічного втручання, заміни? Так, будемо говорити вже історично, саме більше проводять заміну в світі кульшового, колінного суглобів, потім плечовий, ліктьовий, гомілково-ступневий суглоб, мілкі суглоби, китиці і стоп менше. Тобто йдеться про великі суглоби, про великі. Чому? Тому що кульшовий суглоб, він приймає на себе і вагу тіла, і любе навантаження, яке йде в людини, наприклад, ті ж ноші він носить, або ті ж дві сумки, як наші жінки, тягнуть із магазину, вони мінімум йдуть по 10 кілограм, воно все-таки... От більше думають, що це на хребет впливає, на хребет, а що це на кульшовий суглоб. І на колінні ті ж суглоби, розумієте? І заміна частіше кульшовий, потім колінний суглоб, і це операції, які требують і фаху, і хорошого суглобу якісного, і здорового організму, який витримав би це втручання. Чому? Тому що кожне втручання потребує обстеження. І обстеження серйозного. Чому? Тому що ризик тромбоемболії досить великий. Взагалі в ортопедичних операціях в середньому десь 25-26% є ризик тромбоемболічних ускладнень навіть при ідеальному обстеженому хворому, в якого не виявлено тромбів, будемо говорити так, в венах нижніх кінцівок, не виявлено згущення крові, там різні параметри, протромбіновий індекс, Дедімер провіряється, це ці індикатори, які в крові, ми провіряємо, щоб не було цих важких ускладнень, тому що можна поставити красивого суглоба, а хворий помре від того ж тромбоемболічного ускладнення. Розумієте, потім потрібно мати, не мати там шкірних важких захворювань, не мати гнійних ніяких ускладнень. Чому? Раніше ми десь на початку 90-х професор Левенець започаткував, що ми кожному хворому, якому робили протезування, ми брали посів із місця протезування, наприклад, місце кульшового суглобу, тобі ж латеральний доступ чи передньолатеральний, ми там брали посів, дивилися, чи нічого не росте з носа, з носоглотки, і дивилися, якщо там є якісь мікроби, давали по чутливості, це вже тоді, це на початку, коли ми почали робити ці ендопротези. Розумієте? Тобто така ніби як санація відбувалася чому? Організму, тому що це дуже важливо, тому що організм потребує, тому, наприклад, ті ж карієз зубів, він дуже часто буває після протезування, не дай Бог, там зуби не дуже сановані і може виникнути ускладнення є. Здавалося б, так? Все тому, впливає. Все впливає. Чому? Тому для протезування технічно у нас зараз дуже багато по Україні людей висококваліфікованих, які займаються цим. Візьміть цього ж Косякова Олександра. Він молодець, він взагалі наладив, наскільки височенний рівень підготовки хворого, технічно підготовив операційний. І це ставиться дуже класно, дуже сучасні методи, він проводить багато занять,
консультації, він запрошує, ділиться своїми навиками. Ну, ускладнення також є. Не за те, що погано він зробив, чи поганий хворий, а за те, що це життя. І сказати, де буде ускладнення, дуже важко. Тому обстеження йде всестороннє, з усіх сторін готовиться, і операційні ж завжди готовляться, і кварцуються там, і миються, і все це робиться це для того, щоб... Це дуже непросто. Да. Окрім того, для пацієнтів, якщо вони не проходять по міській соціальній програмі, це досить коштовна річ. Коштовна річ, бо не можуть стояти в черзі, скажімо, на тому тижні трьом приходила жіночка, в якої там аневризма, вона переживала, що заберуть мій протез. Кажу, ніхто ваш протез не забере, ви обстежтеся. Ви ж розумієте, от ми зараз Василя бачили, а Роман же помер від аневризматичний, були його брат. Жалко, талановита людина, спортсмен, ви бачите, 51 рік він помер із-за того, що судини були змінені, я не знаю там нюансів, якщо... Тобто операція на певному етапі, це все-таки був новітній, хороший і дієвий метод. І він зараз залишається. І зараз залишається, да. І такі операції в усьому світі проводяться, але для наших суглобів є дещо нове. І про цей новий метод ми будемо говорити уже, напевно, з вами після реклами. Я ще раз нагадаю, що у нас сьогодні в гостях Микола Володимирович Ковальчук, він лікар-ортопед-травматолог Київської міської клінічної лікарні номер 8, лікар вищої категорії, заслужений лікар України. Отже, після рекламної паузи ми будемо говорити про новітній метод лікування суглобів, тож, будь ласка, дочекайтеся. Про захворювання суглобів, а також про новітній метод лікування хворих суглобів сьогодні ми будемо розповідати у другій частині програми «Будьте здорові». Будь ласка, телефонуйте, якщо вам цікаво, із власними запитаннями 0800 50 13 66. Хочу нагадати, що наш гість сьогодні Микола Володимирович Ковальчук. Він лікар-ортопед-травматолог Київської міської клінічної лікарні номер 8, лікар вищої категорії, заслужений лікар України. Микола Володимирович, от торік у лікарні, де ви працюєте, освоїли новий метод лікування суглобів. Називається він ліподжемс. Я пропоную почати з того, що ми подивимося сюжет про те, як це відбувається, що це за метод. Ну, такий лаконічний трошки сюжет, а потім ви більш детально розкажете про метод. Давайте дивитися. Ви знаєте, що таке ліподжемс? Донедавна пані Галина теж не знала, що це. А про те, що така технологія лікування може порятувати її хворі суглоби, довідалась тут, у Київській міській клінічній лікарні номер 8. Я дізналася від фактично тут в лікарні, бо я прийшла на заміну тазобедреного суставу. І коли мені лікар запропонував, що є зараз більш новітні методики, більш ефективні, більш щадящі, от як для мене, щоб швиденько стати на ноги, я прийняла рішення. Я до цього рішення йшла буквально півтора місяця. І я дуже довольна. Пацієнтка після операції ліподжемс, проведеної вчора, самостійно ходить, вводили її жирову тканину в 8 суглобів. Будь ласка, хай вона розкаже, як вона себе почуває. В туалет ходить самостійно, допомоги ніякої не потребує, тільки потрібно на милицях ходити для розвантаження суглобів 3 неділі. Це чисто для того, щоб ця жирова тканина адаптувалася до ваших суглобів. До слова, лікарі ортопедичного відділення Київської міської клінічної лікарні номер 8 першими в Україні освоїли із серпня 2018 року почали застосовувати на практиці технологію ліподжемс. І зауважте, ще не всі країни світу можуть цим похвалитись. Збирається своя жирова тканина, якої у людини багато, і вводиться в суглоби, вводиться в місця пошкодження шкіри, змінені рубці в різних органах, і вона дає. Ми вже зробили більше 20 операцій. Технологія розроблена хірургом-ортопедом Трамуладо,
із Італії, а батьком цього всього є Арнольд Каплан, американський вчений, з яким в мене є навіть фотографія, я фотографувався на цьому конгресі, і який сказав золоті слова: «Хлопці, головне не мішайте, люба клітина може відновитися». Власне, запровадження найсучасніших і найефективніших методів лікування пацієнтів – це не виняток, а правило, яким у своїй роботі керується увесь медперсонал Київської міської клінічної лікарні номер 8. Отже, метод ліподжемс. Микола Володимирович Ковальчук в нашій студії сьогодні буде більше розказувати, більш детально про те, що це за технологія. Ще раз нагадую, 0800 50 13 66. Якщо вам цікаво, якщо є власні конкретні запитання, бо у вас є проблеми з суглобами, будь ласка, телефонуйте. Що це за метод? Що відбувається? Як можна собі уявити не фахівцеві, але людині, яка от цікавиться, ми всі цікавимося новими клітинними технологіями, стоброві клітини, що роблять, жирові тканини, що вони роблять. І от за допомогою них відновлення суглоба. Як це відбувається? Дякую за запитання, Наташа. Ну, жирова тканина – це дуже універсальна тканина. Навіть старіючий організм має хороші репаративні якості у жировій тканині. Це та тканина, яка містить багато, будемо говорити, чинників, які дають регенерацію, запуск оцим стовбуровим клітинам, які дають ділення хрящові тканині, синовіальній рідині, зв'язковому апарату, шкірі. От ми робили недавно у людини, якій було проведено 17 важких операцій на гомілково-ступневому суглобі. В неї шкіра, підшкірна тканина була запаяна з кісткою, больові відчуття, і ми її ввели ту жирову тканину в суглоб, де надії мало чому, тому що там дуже пошкоджений суглобовий хрящ. Ввели ми в оту запаяну тканиною між кісткою і шкірою, і її стало набагато краще. Об'єм рухів покращився, вона стала краще навантажувати ту ж нижню кінцівку. І це дає надію на те, що, можливо, не прийдеться замикати той гомілково-ступневий суглоб. Чому? Тому що при таких важких деструкціях заміна гомілково-ступневого суглобу, вона гірша, чим артродезування. А артродезування – це вже повністю відсутні рухи в гомілково-ступневому суглобі. Технологія ліподжемс, як я вже говорив, була розроблена італійським хірургом Трамуладом. Він сам виходить італієць. Сам він зараз, як мені сказав Микола, я вже менше цікавлюся введенням жиру в суглоби, а косметології, тому що це дає... Там теж працює, там так, працює дуже класно і працює, ну, багато ж звертається багатих людей, він говорить, ми більше навіть на косметологію переключились, хоч цей конгрес, який був в Мілані, був широко представлений багатьма відомими ортопедами-травматологами, більше було, були нейрохірурги, там лікарі-дерматологи, косметологи, і він відкрито нам сказав, що, каже, мене більше цікавить, бо там більше можна, ну, заробити, хоч ця технологія, вона сама по собі в чому класна, що за 45 хвилин за час можна зробити цю маніпуляцію або мікрохірургічне втручання, воно має, ну, будемо говорити так, універсально говорять хірурги, воно розділено на три етапи. Це забор жирової тканини, правильна її підготовка і введення в ту точку, куди ти плануєш. Або в суглоби, або в шкіру. У нас був випадок такий, що хворий після відмороження, йому хотіли ампутувати пальці, а ми йому ввели. Я от буду на конференції показувати цю людину, де пальці залишились, він ходить. От як працює гарно ця технологія. Ви знаєте, у нас є запитання від телеглядача. Давайте послухаємо. Добрий день. Здравствуйте. Добрий день. Будьте добрі, подскажіть, пожалуйста, мені 64 года, 40 лет назад приблизительно, у мене був осколочний перелом чашечки.
Вот. И оно меня не беспокоило. Я вынимал эту проволоку, которую перекрутили мне, чашечку. Все было замечательно. Это в больнице скорой помощи меня оперировали. А вот уже недавно начал хруст такой вот слышать. И тогда начал немножечко беспокоиться. Есть ли смысл мне беспокоиться, обратиться к врачам? А звідки ви телефонуєте? Скажіть, будь ласка, з Києва? Київ, так. Да. Да, звичайно, дякую за запитання. Обов'язково потрібно ту металеву конструкцію видалити, зробити, або тому що якщо там є метал, то МРТ, можливо, не вдасться зробити. Чому при металевих конструкціях, якщо титанові, то МРТ можна робити, якщо просто металеві, то неможливо. І зробити дослідження і рішити, що вам потрібно робити. Тому що якщо є хруст, то, звичайно, там пострадав суглобовий хрящ. А суглобовий хрящ – це основа любого суглобу. Тому робіть дослідження. Можете звернутися до того лікаря, хто вас оперував. Можете до мене звернутися, я вам допоможу, будь ласка. Восьму клінічну лікарню от можна до Миколи Володимировича, власне, звернутися. Ви коли розказували про жирову тканину, ви сказали високі репаративні якості. А що це означає мовою пацієнта? Мовою пацієнта це говорить про те, що ця тканина дає можливість відновлюватись любій тканині нашого організму. Це дуже важливо. Це, розумієте, це наскільки от ми... Одному з перших робили це спортсмен Семен, в якого був дефект суглобового хряща. Він футболіст, все, ми йому першому робили. І на МРТ-дослідженні після 6-7 місяців у нього той дефект заповнився, вже не було того дефекта. Оце зробили ці клітини жирової тканини, так? Зробили ці клітини. І був такий у нас також спортивний випадок. Мужчина вже 42-44 років на турнірі серед ветеранів. В нього важкий був травматичний випадок під час гри на паркеті в Одесі. Він упав і відкритий переломовий вивих був в гомілково-ступневому суглобі. Травматологи Одеси класно йому все зробили, все. І з часом почалися асептичні зміни в суглобі, шкіра такого темно-синюватого кольору була спаяна з кісткою, то ми йому ввели і в суглоб, і в ту змінену шкірну тканину, і йому набагато краще. Він зараз, Вікторія дзвонила, це менеджер із фірми, яка постачає апаратуру для ліподжемсу, він говорить, мені все хорошо, я до вас звертатися не буду. Угу. Розумієте, то більш набагато... Повернули до нормального життя. Да, да. Ми йому говорили, тільки ж не грайте в волейбол, щоб ви потім не травмувалися. Угу. Дякую дуже, ще є запитання в нас. Добрий день. Алло. Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи дана технологія допомагає при захворюванні стопи? У мене халус валгус. Чи можна допомогти в даному випадку? Ні, дякую за запитання. Дякую. При галюкс вальгус може допомогти тільки після того, коли у вас відновляться правильно осьові відносини в плесно-фалангових суглобах і буде правильно виставлена вісь першого, другого, можливо, у вас і третій пальчик деформований, розумієте? Тому що ліподжемс, наприклад, багато є таких методик, наприклад, оперуємо ми той же злам, наприклад, тої стегнової кістки, є пошкодження хряща, ми закріплюємо кісткою пластинкою і можна зразу жирову тканину вводити в місце зламу і в місце пошкодження суглобового хряща. І це багато набагато швидше буде регенерація тієї тканини, яка була пошкоджена. Тому я, як маючи, наприклад, немалий власний досвід реконструктивних операцій при галюкс-вальгус, я вже їх сотень 3-4 зробив за своє життя, то потрібно відновити осьові зміни, а потім можливо додати і
технологію ліподжемс. А можливо, вам просто потрібно зробити реконструктивну операцію на ступні, і ліподжемс не потрібно буде робити. Це треба вам зробити дослідження рентгенографія ступні, хоча б в двох проекціях звернутися. І можете до мене, можете до любого ортопеда в Києві. Я думаю, вони вам правильно дадуть відповідь на ваші проблеми, які є з вашою ступнею. Микола Володимирович, ліподжемс – це альтернатива хірургічної операції з заміни великого суглоба. Можна так це розглядати? Дивіться, чи це… Я не кажу, є дослідження американських вчених, це все є, де вони сказали, що заміна колінного суглоба гірша, ніж ліподжемс для колінного суглобу. Тобто, якщо вчасно зробити ліподжемс для колінного суглобу, це краще, ніж ендопротезування. І результат буде кращий. Неможливо. Чому? Тому що, наприклад, якщо четверта ступінь хреща немає, надіється на ліподжемс, тобто все одно дуже ендопротезування це великих суглобів, да, воно залишається. Залишається, звичайно, так, залишається. Розумієте, от, наприклад, ми от розробили от таку методичний посібник, де написано, що лікар приймає рішення і розуміє, що для цього чи іншого хворого потрібно прийняти виважене рішення, тому що можливо… Щодо методики, щодо так? методики, розумієте? Чому? Тому що можуть бути аутоімунні зміни, можуть бути важкі захворювання шкіри, і зробити ліподжемс можна зробити гірше, розумієте? Тобто треба виважено в випадку кожного пацієнта розглядати. Звичайно. Ще в нас є дзвінок. Слухаємо вас. Добрий день. Звідки ви телефонуєте? Алло. Яке у вас питання? Я б хотіла спитати таке питання. Примірно коленный сустав. Примерно сколько это будет стоить? Потому что у моей сестры это болит. И она не в Украине живет. Так она приедет ко мне, мы поедем в Киев. И сколько примерно денег это надо? Разумеете. А звідки вы телефонуете, скажите, будь ласка? Что-что? Звідки вы телефонуете? Кривоградській області. Дуже приємно. Дякую. Дякую за запитання. Розумієте, чітко вам ціну я не можу сказати чому. Тому що ви приходите до нас, ми вас оперуємо, це все безкоштовно. Но вам потрібно закупити набір для системи ліподжемс, ви купляєте в фірмі, яка офіційно має дозвіл Міністерства охорони здоров'я на постачання цієї апаратури. У нас її нема. На кожного пацієнта є свій спеціальний набір, одноразовий, стерильний, де є різні голки, різні колбочки, промивна система. Чому? Тому що це все робиться в вакуумі. Це не так, як ліпосакція. Просто набирають жир, в той же шприц покалатали і вводять його. Ні, воно забирається в вакуумі, промивається стерильним фізіологічним розчином приблизно десь 6 літрів, і ці чисті жирові ваші клітини вводяться у вас в суглоб. Тобі ж потрібно набір цей купляти в фірмі. Ви дзвоните в фірмі і домовляєтесь. Я там їхні ціни не буду вам говорити і не знаю, тому що фірма вам сама скаже. Телефон фірми є, я вам можу сказати, 044 465 67 64 і 066 237 09. Це компанія «Ліподжемс Україна», вона на Героїв Дніпра 34. Вони офіційно мають дозвіл, вони мають сертифікат на продаж цієї наборів для ліподжемс. Ну це ніби як авторське право, а, так? Да, у них вони офіційно і тільки вони мають ці можливості. А до вас, ви єдині в Україні, хто взагалі робить ці операції на сьогоднішній день? Ні, не єдиний. І лікар Новіков робив навіть своїй мамі, він робив. Да, я не пам'ятаю. Маму врятував. А де? Це не в Києві? Це 7-ма лікарня. В Києві все одно 7-ма лікарня. А по Україні вже є цей метод? В Запоріжжі робили, в інституті ортопедії. Тобто потихеньку цей метод набирає обертів. Ми, наприклад, коли були в Італії на конгресі,
в грудні прошлого року, то я росіян запитував, то вони ще не робили. Він офіційного дозволу в них не було. В нас вже був він, ми робили, а вони ще не мали цього офіційного дозволу, тому що в них вони підпільно там купували ці набори, десь робили. Ну, можливо, воно там і під санкції якимось чином підпадає, ми ж цього не знаємо. Да. Дякую дуже. Ще є запитання в нас. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Звідки ви телефонуєте? Яке у вас питання? Я телефоную з Київської області, а запитання в мене таке. Я інвалід Чорнобиля, 16 років в Чорнобильській зоні. Артроз та заб'єднаних суставів 4-го і 3-го ступеня. Обов'язково робить протезірування. Все щось хуже і хуже. Нічого буквально не допомагає. Четверта ступінь, звичайно, протезування однозначно потрібно робити. Чому? Тому що там уже хрящової тканини у вас немає, і ви повинні це зробити. Чому? Тому що больові відчуття у вас будуть посилюватися, і ви з кожним роком будете менше мати можливості рухатися самостійно без милиць. Це, звичайно, четверта ступінь, тут однозначно протезування потрібно робити. А третя ступінь? Ліподжем ще можливий? Ще можливий, да. Угу. Можливий. А скажіть, будь ласка, ви сказали, що забирається жирова тканина, а потім вводиться. І от в сюжеті ми бачили пацієнтку, доза. Від чого залежить доза? Скільки разів це робиться? Доза, наприклад, в розробці італійців написано, що 5-7 років забезпечує оця методика покращення функції того чи іншого суглобу. Там така колба, що її хватає, наприклад, ми от в 8 суглобів, навіть в 10 вводили, тому що в залежності від того, який суглоб, у мілкі там можна 1 мл, у більші 2-3, у колінний, кульшовий там 5-7, плечові, в залежності від того, який суглоб, вже вводиться методика ін'єкційно стерильним шприцом, вводиться та жирова тканина після того, як вона спеціальні колби, вона шинкується, промивається, набирається в окремі потім шприци і вводиться в шприци по 1 мл. Там дуже класно їх рахувати. Тобі ж береш, там будеш 5 шприців, 5 мл, там 6. І виходить, що цієї такі мікрооперації, як ви сказали, чи маніпуляції, достатньо на 5-7 років, щоб відбувалися оці процеси регенерації, Регенеративні процеси, вони ж йдуть в любому організмі, вони йдуть. В одному краще, в іншому гірше, але вони йдуть. А ця жирова тканина, яка має багато чинників, тих же стовбурових, тих же біологічно активних, вона дає стимул для регенерації. Розумієте? І це своя, на неї немає реакції, розумієте? Відторгнення ніякого немає. Ви розумієте, немає, на ідеальний той же протез, який титан має, який має пластик дуже якісний, тільки німецький, на нього німецькі технологи дають гарантію 50 років, вони можуть дати реакцію, розумієте? Так. Вони можуть розшатувати суглоб. Чому? Тому що модуль упругості металу більший, ніж кістки, і він може розшатуватись з часом. І те, а ревізійне протезування, уявляєте, воно ж набагато більше потребує сил і... Тобто чудово, що так медицина рухається вперед, звичайно, з'являються нові технології, які можуть дати порятунок людям навіть у такому складному питанні. Я вам скажу за того ж Арнольда Каплана. Він був в президії цього зібрання в Італії. І він сказав, в нього вальгосна деформація обох колінних суглобів, він їх не міняв на штучні суглоби. Він зробив ліподжемс. Так, він собі міг, в нього є можливість. Ми з ним спілкувалися, він каже, ну. Допоможи собі сам, придумай цю технологію, яка врятує і тебе, і світ. Микола Володимирович, дякую вам за участь у сьогоднішній програмі. Я знаю, що цей метод буде просуватися ще і далі, і буде, напевно, вдосконалюватися. І взагалі з вами цікаво спілкуватися. Дякую. Приходьте до нас ще, будь ласка. Бажаю вам здоров'я і всі. Головне, щоб рухались. Щоб рух – це життя. Да, рух – це життя. Сказав Микола Володимирович Ковальчук, лікар-ортопед Київської міської клінічної лікарні номер 8, заслужений лікар України. Почуємо, що він сказав. Всього найкращого.